Мої вітання, це програма «Контакт». З нами сьогодні Микола Томенко, народний депутат України, а також голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформації. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Пане Микола, спершу про події в Криму. Як вважаєте, що слід робити нині владі в цих умовах для того, аби зберегти цілісність територіальну, зокрема, України? Я думаю, що настав час робити висновки з тих і помилок, і проблем, які трапилися за останній період. Ми маємо біля місяця нової влади, маємо достатньо неуспішні речі, які пов'язані з захистом території Автономної Республіки Крим. І я займаю, можливо, більш радикальну позицію в цій історії. Я вважаю, що допущена ціла низка серйозних промах і помилок. І однозначні претензії у нас є серйозні до діяльності міністра оборони. Я спілкувався з фахівцями найвищого рівня, яких, на жаль, не залучили до консультативної роботи в частині організації захисту території України, які вважають, що особливо в перші два дні були допущені помилки тактичного військового характеру, що означає, що на сьогоднішній день ми не сумніваємося в патріотизмі міністра оборони і багатьох інших посадовців, але, очевидно, мусять на цих посадах бути люди, які розуміють, як захищати і організовувати військові дії в умовах протистояння з однією з найпотужніших армій світу. І при всій критиці Росії вона дуже серйозно підготувалася до експансії проти України. І, на жаль, ми не маємо жодної інформації, яка б дала нам підстави заспокоїтися, що експансія військова на Криму завершиться. Очевидно, мова йде як мінімум про спецоперацію, яку називають або «Російська весна», або «Підкова», значить, щоб мобілізувати сепаратистські настрої на сході та півдні України. З огляду на це ми мусимо бути готові захистати материкову континентальну частину території України. Отож, серйозне перегрупування кадрів в Міністерстві оборони. Я не хочу видавати наші військові таємниці, умовно кажучи, бо я добре знаю, що ми маємо серйозне озброєння і ракетні комплекси, які можуть на 200 кілометрів зупиняти будь-який політ літака чи вертольотів. Ми маємо достатньо серйозні підготовлені частині і з БМП, не лише БТР-70, на яких я в Афганістані воював, які не ідеальна зброя на сьогоднішній день, але підготовлені БМП є достатньо серйозніші. І вони є, їх треба просто вивезти і на кордонах України розташувати. Просто це повинні розуміти керівники Міністерства оборони, бути готові до цього. Є дуже багато претензій до Служби безпеки. Ми знаємо, що сьогодні на півдні і на сході головні провокатори і організатори провокаційних речей – це не мешканці України, це росіяни, це спеціально підготовлені або працівники ФСБ, або неонацистських організацій проросійських, які вважають, що є найвища нація росіяни, як Гітлер колись вважав, що арійці, а решта українців, всі решта погані нації або неадекватні нації. От СБУ щоденно повинно показувати, що вона затримала такого чоловіка, виселила за межі України і активно протидіє. Є претензії до Генеральної прокуратури, яка мусить бути активніша діяти. Я вам приведу приклад простий. Я автор законопроекту, за яким у нас, наприклад, за наругу над державною символікою України є кримінальна відповідальність до 3 років. У мене питання, ті люди, які приїхали в Україну і попалили, або познімали і порвали українські прапори, когось наказали? Значить, я не знаю, кого наказали. Отже, сьогодні система силових міністерств, я вже не говорю про міліцію, це якби окрема історія, я думаю, що вам є що сказати про неадекватні дії міліції, тому що я завжди кажу, що сьогодні є агресор, але є неадеквати з українського боку. Тому що людина сьогодні в масці чи з автоматом на територію України – це особистий друг Володимира Путіна. Це мій термін, який повторює кілька тижнів, і, на жаль, влада жодним чином не реагує. Ну, ми не можемо допустити, щоб в Україні було мародерство, і російські канали щоденно показували, що ми не контролюємо ситуацію. Тому дві позиції. Перша – жорстка, непримиренна і професійна позиція в захисті території України, і з іншого боку – жорсткий контроль за можливою анархією всередині країни. Бо якщо анархія всередині країни, то і нас не поважають, і народ не вірить, що нова влада тримає ситуацію. Тому я переконаний, що і ми з понеділка в Верховній Раді повинні потихеньку рухатися не лише заяви приймати до світу і до російського народу, а і в частині кадрового, і в іншого підходу до того, щоб ми
з одного боку, не забували громадян України в Криму, бо ми зобов'язані їх захищати, військових в Криму. І найважливіше, переконали кожного громадянина України, що територія України, особливо зараз, яка на стику конфлікту, Херсонська область, інші області, захищені українським військом і українською державою. Фактично, ви пропонуєте очистити лави силовиків і почати зі зміни міністра? Я думаю, що йдеться про серйозне кадрове перезавантаження, тому що в дуже багатьох силових структурах є люди, які працюють або на російські спецслужби, або люди, які продавали зброю і сьогодні, значить, не зацікавлені протистояти російській агресії. Тобто йдеться про серйозне перезавантаження силових структур України, бо інакше ми не будемо мати впевненість, що вони захищають Україну. Експерти говорять не лише про те, що Україна, можливо, програла Крим як територію, говорять, що однозначно програла інформаційно. Як ви бачите розвиток інформаційного поля в Україні, як його потрібно формувати, чи є у вас якісь претензії до роботи Нацради? Я з вами погоджуюся, що фактично останні 4 роки в українських медіа значною мірою пропагувалася російська доктрина так званого «руського міра», пропагувалася система цінностей, значить, і фактично ледь не обґрунтовувалася необхідність відмови від незалежності України, оскільки путінська доктрина, що в системі Святої Росії чи Руського міра ми там повинні, пісні співати, в шароварах ходити, а керуватимуть нами в Москві. Так патріарх Кирил нас вчив, значить, і тут всі підтримали, на Черкащині в тому числі. Значить, так вчив Путін, і всі канали показували, я перепрошую, були прямі трансляції з парада в Москві 9 мая, були прямі трансляції виступів Кирила, значить, а в всіх серіалах показували портрети Путіна і цей герб і прапор. Ясно, що воно на підсвідомість впливало. Тому, на жаль, мій вплив попередні 4 роки при владі Януковича не був такий великий, щоб зупинити це все. На сьогоднішній день мусимо активно впливати на ситуацію. Однозначно, і ми проголосували за відставку Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Вона повинна бути сформована на новій основі. Щойно сьогодні представили нового керівника Державного комітету з питань телебачення і радіомовлення. Я сподіваюся, що Олег Наливайко активно попрацює, щоб на рівні обласних та радіокомпаній захищали не губернаторів чи Росію, а захищали інтереси мешканців області і української держави. Є багато претензій до того, як комерційні канали працюють, і я переконаний, що, можливо, деякі канали будуть попереджені і навіть заберуть їх ліцензії, тому що якщо недавно до мене зверталися одеський канал Ківалова, Академія, говорив про те, що треба Одесу вернути Росії, то за такі заклики ми ж не можемо толерувати такі телекомпанії. Тому я думаю, що достатньо багато роботи треба зробити в інформаційній сфері, щоб ми впевнено себе почували, і щоб і приватні канали, і державні канали розуміють, що перед все вони повинні захищати Україну, її національні інтереси, а потім вже думати про якісь свої комерційні інтереси. Дякую за відповідь. І маємо новопризначеного голову облдержадміністрації, ним став Юрій Ткаченко, по квоті «Удару». Що скажете про цю кандидатуру, чи, можливо, у вас якісь є зауваження до от такого вибору на Черкащині? Перше, про принципи. Ви знаєте, що я і в часи Ющенка, і в часи Януковича, і в часи теперішні, перехідні перед обрання нового президента, я є категоричний противник квотного принципу призначення, тому що квотний принцип призначення – це біда. Значить, оскільки тоді малюються ці квадратики, і в квадратики вписуються, хто у вас є, у нас нікого немає, значить, давайте там когось ви призначаєте. Я категоричний противник такого підходу. Взагалі, те, що на Черкащина попала в цей квадратик удару, я я з багатьма депутатами, удару хороших відносинах, але я вважаю, що це абсолютно несправедливість, тому що треба виходити з того, яка людина популярна, авторитетна в області, а не в якому квадратику Черкаська область попала. От вибрали, значить, знаєте, як я вгріться в покері чи в якомусь там, витягли вас, значить, і ви, типу, далі удару. Але перші прізвища, які я бачу, вони симптоматичні, у мене складається враження, що це область тепер керуватиме команда Ющенка-Кличка. Я з представників команди Ющенка за останні 4 роки, коли з Януковичем і Тулубом воював, мені казали, що вони десь в фронах сидять і внутрішньо мене підтримують. Але на вулиці і публічно я жодного ющенковця не бачу, який би сказав, що злочинна влада Януковича і Тулуба знищує Черкащину. От не бачив фізично жодного представника. З удару останнім часом, останній рік,
Зі мною багато депутатів співпрацювало. Перші роки не співпрацювали, бо вони теж підігравали Тулубу Януковичу. Останні роки співпрацювали. Але мені здається, що якщо Черкаською областю керуватиме команда Ющенка-Кличка, значить це не дуже добра новина. Добра новина полягає в тому, що ясно, що це перехідна команда, тому що і перехідна влада, бо вибори президента принципово змінять ситуацію. Але я вважаю, що я займаю конструктивну позицію, що я буду виходити з того, що якщо ця команда, колишня команда Ющенка і Червка, і вкраплення, або ті, хто перейшли від Ющенка, втекли і прийшли в удар, а 4 роки ховалися в підпіллі, значить, якщо вони будуть працювати в інтересах Черкас, я їх буду підтримувати. Якщо вони будуть красти і продавати посади, я буду першим опонентом їхнім. Тому що я боровся 4 роки проти цього хамства Донецького Тулуба, і мало мені хто на Черкащині допомагав, щоб ви розуміли. Ну, допомагали вже після Майдану, значить, я відчув, що вся Черкащина допомагала. А от до акції протесту, ну, дуже мало було людей, які допомагали мені боротися з донецьким героєм, в лапках Тулубом, і з Януковичем. Тому, якщо добрі справи будуть робити, я буду допомагати. Якщо будуть справи корупційні, проти яких виставали люди під час акції протесту, я буду перший, який буде критикувати цю команду. Тому подивимося, як ситуація буде розгортатися. Але ще раз кажу, що я сумую з цього приводу, що Черкащину витягли... Значить, витягла та політична команда, яка, м'яко кажучи, не дуже себе проявила в останні 4 роки. І Черкащина, в принципі, особливий регіон, відрізняється від інших. Людина тут теж має керувати особливо, я так розумію. Ну, людина, яку, як мінімум, поважають, шанують на Черкащині, яка є авторитетною, і яка може при сьогоднішній ситуації, коли не дуже шанують місцеве і регіональне самоврядування, може вирішувати питання для Черкащини в Києві, тобто яка може приїхати в Київ, в уряд, з виконуючого обов'язки президента, чи з кимось вирішувати ці питання, яка має добрі контакти із депутатами. У мене сьогодні таке враження склалося, що от останні 4 роки, значить, хто міг сказати, що Янукович, Азаров і Тулуб, значить, тільки відмивають гроші на Черкащині чи на Шевченку. А я готовий довести в окремому ефірі. Зберемося. Я кажу, скільки вкрали грошей на Шевченку і на бюджеті. Ця попередна наша команда. Так от, мене що непокоїть, що я із депутатів, які обирали з Черкаської області, тільки Віктора Тимошенка знаю, який боровся з Тулубом і допомагав мені не розказати кошти. А всі регіонали колишні, значить, сьогодні вже кажуть, що вони більші друзі Юлії Тимошенко, Арсенія Яценюка і Тручинова. Таке враження, що вони там під тюрмою ночували в Качанівці. І Яценко, і Зубик, і Нечепаренко, і Бобов. Значить, а я нагадаю, що останні роки вони голосували з регіонами як зайчики. І до Тулуба ходили в приймання, чергу займали, значить, щоб побачити живого класика донецької політики. Значить, зараз вони розповідають про те, що вони внутрішньо боролися проти злочинної влади Януковича і Тулуба. Тому мені здається, черкащанам дуже важливо, щоб якби вони не обманули своїх сподівань, що ті люди, які останні роки підігравали владі, а сьогодні перебігли останню хвилину і сказали, що вони за революцію, щоб вони прекрасно це розуміли. Тому сьогодні важливо наступне. Чіткі рішення в інтересах громади, а не в інтересах якихось партій, які по квоті витягли Черкащину. І друге, звичайно, розуміння того, що як настануть вибори, а я прихильник, ви знаєте, дострокових виборів парламентських, тому що коли депутати наші Черкащі на виборах казали, що вони за народ, а потім прийшли в партію регіонів. А після революції сказали, що партія регіонів – це злочинна партія, вони втекли з партії регіонів, тепер вони знову за народ. Я вважаю, що ці депутати не повинні бути депутатами далі, тому я лобіюю той підхід, щоб, ну, як мінімум восени ми провели дострокові парламентські вибори і обрали новий парламент. І Черкащину вже представляли ті люди, які б ми довіряли. І про вибори поговоримо буквально за мить. Глядачам нагадаю, що це програма «Контакт». З нами сьогодні народний депутат України Микола Томенко. Щодо виборів на Черкащині, зокрема, які ваші прогнози, чи минуть вони спокійно? Ну, я радію з одного боку, що мене Верховна Рада підтримала з постановою моєю, Ірини Геращенко, моєю колегою, про те, що треба перезавантажити систему місцевого самоврядування в Черкасах. Були різні думки. От були прихильники, що давайте міського голову ми переберемо, а міську раду там залишимо. Мені вдалося неймовірними зусиллями все-таки переконати, що треба і міську раду перебрати, бо Черкаська міська рада, якщо я критикую наших таких перекинчиків
і хамелеонів депутатів Верховної Ради від Черкащини, які перефарбовуються дуже швидко, то на Черкаській міській раді є люди, які 20 разів перефарбувалися, умовно кажучи. Вони так багато фракцій поміняли, що я вже переплутав, за кого вони. Нині вони в опозиції чи колишні регіонали? Всі. І на жаль, і опозиціонери, і регіонали. Тому цілком очевидно, що ми мусимо і переобрати міського голову, і переобрати міську раду. І вдалося мені переконати, що треба так діяти. Значить, і 25 травня, одночасно з президентськими виборами, в Черкасах будуть вибори міського голови, міської ради. Значить, я займаю тут таку позицію. От багато людей мене на Черкащині запитують, а ви там за білих, за красних, за якого кандидата в мери? Я займаю таку позицію, друзі. Якщо сьогодні, на щастя, Тулуб, я знаю, чи в Іспанії він ховається в своїх дачах, чи в Росії ховається. Значить, немає у нас Донецького безпреділу. Я сподіваюся, що не буде міліцейського тиску, немає адмінресурсу. Сьогодні ви маєте право абсолютно вільно голосувати, за кого ви вважаєте за необхідне. Тобто я не черкащанин. Я живу в Києві, душа болить мене за Черкащину, але я довіряю черкащанам, вважаю, що із того меню, яке ви отримуєте, міських кандидатів на міського голову, вибрати ту людину, яка і знає, що робити в Черкасах, і має довіру. І кого ви виберете міським головою, я буду тому чоловіку допомагати. І допомагати більшості міської ради, тому що Черкаси, як ніхто, потребує сьогодні і фінансової підтримки, і державної підтримки, тому що нам місто треба розвивати, місто треба розбудовувати, в місті треба людей працевлаштовувати, де дуже велика кількість людей, які не мають роботи, і зупинити оці підкилимну боротьбу. Значить, і цей конкурс, хто буде секретарем міської ради чи виконуючи обов'язки міського голови. Я сподіваюся, що 25 травня у нас буде легітимний міський голова Черкас, у нас буде міська рада, і я як депутат, і як людина, що народилась на Черкащині, буду всіляко допомагати, щоб Черкащина і Черкаси розвивалися, а не вечорами по барах ділили посади в Черкаській міській раді. Було таке у нас, на жаль. І останнє питання від мене, якщо можна, коротко. Як вважаєте, що треба зробити громаді Черкаській, зокрема, для того, щоб якось прискорити люстрацію? Тому що нині при владі у нас колишні регіонали обіймають посади, сидять в дипкорпусі. Що робити людям? Я думаю, що є багато громадських ініціатив, і я би їх всіляко підтримував, як на київському, там черкаському рівні, щоб ми зафіксували принципові позиції. Принципові позиції тих людей, які займали посади, керівні посади і причетні до злочинних наказів або до корупційних рішень. Це може бути на першому етапі там 10, 20 чи 30 осіб. Цих людей повинні знати всі. Це теж антигерої, яких повинні знати всі. Ми розуміємо, що якщо цей міліціонер давав вказівки бити людей, значить цей чоловік не може займати посади. Якщо цей губернатор чи заступники губернаторів причетні до корупційних схем, значить, чи там, скажімо, вони там відмили на вертодромі 135 мільйонів, чи брали хабарі з українського черкаського малого середнього бізнесу і так далі, значить, чи в прокуратурі. Тобто ми мусимо зафіксувати найпринциповіші речі. З одного боку, я противник, щоб дійти до там приймалень, значить, очевидно, мова йде про посадовців, які приймали рішення, і які приймали незаконні рішення. Значить, і таким чином рухатися, от цим першим ешелоном, ми повинні сказати, друзі, ці люди не можуть обіймати посади, от, наприклад, як про Нацраді, чи по десь ми прийняли рішення, що всі, хто колись займав посади в Нацраді, не мають права балотуватися в нову Нацраду. От умовно кажучи, для прикладу, я скажу, якщо є голова обласної адміністрації і заступники голів обласної адміністрації, які працювали з Тулубом і розповідали, що він на першому місці позначення, а потім ішов Шевченко і Хмельницький, значить, і разом з ним розкрадали цю область, то жоден заступників, як мінімум, не має права займати посади. Така сама історія в міліції, прокуратурі і СБУ. Я думаю, що отака очевидна люстрація допоможе Черкащині отримати ту владу, яку поважають люди, а не ту владу, яку купують за гроші або призначають за квотами. Дякую, зрозуміла вашу позицію. Дякую за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Контакт» з нами був Микола Томенко, народний депутат України. На цю хвилину у нас все. Побачимось.